Робочий день одного з вінницьких ювелірних магазинів, що на вулиці Магістратській, перервався, коли до нього навідались незвичайні гості. Забігає три чоловіка. Один малий одразу кричить, що ограблення, і лягає на пол. А за ним ще два заскочили. Одразу вистрілили мені в живіт. Один з них підбігає і два рази мені молотком по голові. Ну то, що я зобразив, вистрілив цю руку підставив. Злочинці розбили одна за одною вітрини та витягли звідти золоті вироби. Я почула б вистікла і вийшла. І нажала тривожну кнопку. Стояли і отак били молотком по вітринах. І все, і вони згрібали планшетки. Вони мене навіть не бачили. Нападників затримали, коли ті намагалися втекти. З автомобіля зловмисників правоохоронці вилучили пістолети та викрадені прикраси. Зі слідством затримані співпрацювати відмовилися. Що вас заставило піти на такий злочин? На суді. Що ви кажете? На суді. На суді скажете? Розмір збитків, які поніс ювелірний магазин, поки що встановлюється. Члени злочинної групи підозрюються у вчиненні розбійних нападів на території Херсонської, Черкаської та Кіровоградської областей. Триває слідство. Анастасія Невмирич, Володимир Павлов, Вісті.